Спутник я трудяга готов. Трудяга, я спутник. Фильм H19. 46-94. Спутник я трудяга, ціль H19, квадрат 37. 94-76. 46-94-76. 6 снарядів. Витрата 6 снарядів. Прийом. Open shift. 6 снарядів. Трудяга, я спутник на вести. Спутник, я трудяга, готов. Трудяга, по цілі, вогонь, прийом. 3, 2, 1, пуск. Спутник, я трудяга, витрата 6, сходів немає. Трудяга, відбій, залишити вогневу позицію.